Скажите, россияне работают... Русы дырба. Шикара водяну ю дарбу, пагал сяна советная схема, пагал сава стратегия. Я его не галю жимти место, су лигини и су жеме, супрантате. Если они могут город взять, он его равняет землей, понимаете? То есть там руины, просто руины. Там... Таги, там вен грювеси, неиманом отпажинти месту. Viskas atrodo kaip po žemės drebėjimo Armenijoje. Viskas sulyginta su žeme. Jie testuoja slaptą savo ginklą, radiaciją. Askoldas gali papasakoti, jam irgi teko su tuo susidurti. Cheminis ginklas tai norma. O kur jie jį testuoja? Visur taip pat ir Mariupolyje. Фосфорас, зарінас. Кодел мажи апе тай гірдіме? Ну, є же нескільки конвенцій, хто запрішат. Юк іра келетас конвенцію, драудженчу віса тай даріти. Та і геополітика. Візгі, пас мус атвікстантіс юсу саванорі, тай мато савокіміс.